Всім привіт! Рада вітати вас на своєму парфюмерному каналі. Мене звати Аня, і сьогодні я дуже рада вітати вас в себе в гостях. У мене сьогодні буде відео на досить цікаву тему, як на мій погляд. Це покупка ароматів в результаті сліпих затестів. Що таке сліпі затести? Я думаю, що багато з вас про це вже знають. Якщо ще не знаєте, то я швидесенько в двох словах поясню. Це коли ви тримаєте в руках виключно відлевант якогось невідомого вам аромату, ви його нюхаєте, пробуєте, розношуєте, можливо, і розумієте, подобається вам цей аромат чи не подобається, і хочете ви купити цей парфюм чи не хочете. Тобто для мене це самий чесний, самий правдивий і правильний вибір аромату, який може бути. Тобто ви вибираєте аромат виключно своїм носом, своїми ольфакторними відчуттями, своїми рецепторами. Так? Тобто ваш мозок одразу вам підказує, ваше це чи не ваше. Я сьогодні хочу показати вам свої аромати, які я купила саме в результаті сліпих затестів. Коли я почала готуватися до відео, то я думала, що їх буде дуже багато, але я помилилася і перешерстив всю свою колекцію, я зрозуміла, що їх досить небагато. Але хай вам це ні про що не говорить, бо, по-перше, я досить вимоглива до парфюмів. По-друге, мені не може подобатися все, що я пробую. І, по-третє, все завжди впирається в кошти, в гроші. Тобто, якщо б я могла дозволити собі всі аромати, які я пробую, в тому числі і самі дорогі, в мене було б їх значно-значно більше. А так, деколи аромати досить дорогі, і я... Так, я записую їх в свій віш-ліст, але вони там зависають довгі роки, і я так їх собі і не купляю. І також в кінці відео я, може, пару слів розповів вам про ті парфюми, які би я купила би собі в результаті сліпих затестів. От зараз навіть, якщо б було в мене трошки вільніше з грошима, я б всі їх собі покупляла. В мене останній рік було декілька сліпих затестів, по-моєму, 4. Від Олени і від Ані, і досить таки багато ароматів я хочу купити, і можу вам сказати, що попередні сліпі затести, які в мене були від моїх парфюмерних друзів, також принесли мені непоганий врожай в мою колекцію. Ну що ж, давайте почнемо з аромату, який в мене з'явився нещодавно. Можна сказати, моя відносна парфюмерна новиночка в моїй колекції – це аромат від компанії Mabusa Une Histoire de Femme Sensuelle. Наскільки я пам'ятаю правильно, такий білий, дуже гарний флакончик. Я його спробувала, по-моєму, навесні. Мені його присилала Олена. І він мені одразу сподобався, бо це те, що я люблю. Я люблю кремові, пудрові аромати, щоб, можливо, та пудра і крем були не дуже то сучасними, не зовсім ретро, але все ж таки ближче до такої парфюмерної класики. Тут я це все відчуваю. Аромат, як на мій погляд, пахне досить дорого і набагато дорожче своєї ціни, бо Mabusa це в нас досить такий доступний, недорогий, я би сказала, парфюмерний бренд. Можна собі дозволити там практично всі парфюми купити, і вони досить такі достойні, хоча я не пробувала багато, але ті, що я от пробувала, мені аромати от зайшли. І деколи хочеться всліпу накупити тих парфюмів, бо мені здається, що я би з кожним подружилася. Так ось, про що цей парфюм? Цей аромат про красиву пудровість, кремовість, про доглядовість, тобто аромат доглянутої жінки, незалежно від віку, як молодої дівчини, так і жіночки старшого віку. Мені здається, він підійде всім, завжди, в будь-якій ситуації, в будь-який момент, тобто аромат абсолютно універсальний. В нотах тут заявлені, наскільки я пам'ятаю, якась гурманська нота на початку, тобто якісь цукерки або навіть шоколадні цукерки, які я тут не чую, на щастя, бо я не дуже-то люблю гурманіку, як ви знаєте. Але я відчуваю тут красиву ваніль все ж таки. Так, тут є кремовість і пудровість, тут є ваніль, але все ж таки цей парфюм для мене зовсім не гурманський. Він про догляд, про доглянуту, красиву жінку. Дуже його люблю, довольна покупкою і впевнена, що цей аромат довгий час мені буде служити вірою і правдою, бо я купила його, опираючись лише на власний парфюмерний смак. І на мене не впливали ні бренд, ні статус якогось бренда, ні реклама якогось бренда, ні маркетинг. Тобто на мене повпливали лише його технічні характеристики.
Другий аромат, який я купила також в результаті сліпизотестів, мені пересилав колись на сліпизотести ті аромати Крістіан, і це парфюм від українського виробника, який називається Мішка Вудмен. Вудмен, і це перший аромат, мені здається, який вийшов в масове виробництво від Дена Хотеса, від українського парфюмера. І мені здається, що цей аромат знятий, але кажуть, що просто призупинили виробництво цього парфюму і скоро його, можливо, будуть випускати. Тобто, коли я попробувала цей аромат, я просто обомліла, яка красота, яка красива деревина. Я взагалі-то любитель деревних ароматів. Люблю, знаєте, свіжий спил дерева, люблю, як пахнуть олівці, коли їх стружиш. Люблю цю стружку, опілки, все, що пов'язано з лісом. І тут це все є. Тут є красива і суха деревина, і така нагріта сонцем спил дерева, і якась дуже жирна деревина, тобто спил дерева або кора дерева, по якій тече ось така амбра тягуча, тягуча смола, або, можливо, якісь жирні породи дерева. Я взагалі-то не дуже-то сильно розуміюся в породах дерева, але, тим не менше, тим мені от тут так пахне. Таким масним, жирним, гарним деревом. Аромат зігріваючий, аромат теплий, аромат солодкуватий, так? Він не є шершавий. Деколи бувають дерев'яні аромати такі шорсткі. Тут ні, він такий ніби як масненький, жирненький цей парфюм. Дуже його люблю. В нього не дуже велика стійкість, на жаль, і не дуже великий шлейф. Тобто він сидить близько до шкіри, як на мій погляд. Не знаю, можливо, на мені він так сидить. Якщо хтось має цей аромат, пишіть, як на вас тримається і сидить цей парфюм. Але, тим не менше, за композицію я його просто обожнюю і зовсім-зовсім не шкодую, що я колись його купила собі. І, в принципі, я тоді його купила зовсім недорого. Я не пам'ятаю, навіть скільки я за нього заплатила, але це було зовсім недорого, доступно, і він продавався, по-моєму, на мейкап тоді, де я його і купила. Наступний аромат також я попробувала у Крістіана в сліпизотестах, це Кеті Перрі Індивізібл. Ось такий я взяла собі великий флакон, бо мені здалося, що я такого класного аромату маю мати багато. Тим більше, що це у нас недорогий зірковий бренд Кеті Перрі. В принципі, цей парфюм був тоді недорогий. Я зараз не знаю його ціни. І тоді в сліпих затестах він мені пах дуже-дуже приємно, як і зараз, в принципі, красивим кокосом з сандалом. Тобто це аромат для мене, аромат відпочинку, або той парфюм, який нагадує про відпочинок, про море, про щось приємне, про релакс. Так, тут дуже приємний, ніжно-кремово-пудровий кокос, такий трошки молочний і красивий вершково-молочний сандал. Трішки, можливо, тут є такої солонуватості, трішечки огіркової у сандала, але зовсім мало. Тобто це не про солону сандаловість, таку відверту, як деколи буває. Тут все ж таки цей кокос дуже гарно сплівся з тим сандалом. І більше, якщо чесно, я тут нічого не відчуваю. Аромат розкривається, аромат себе досить гарно проявляє на шкірі, аромат досить стійкий, і в нього є все ж таки який-не-який, але все ж таки шлейф. Подобається мені аромат, довольна, що його купила, зовсім не розочарована. Можливо, не користуюся їм настільки часто, але зважаючи на те, які розміри моєї колекції, все ж таки я його ношу. Дуже ним довольна. Так, наступний аромат, який я купила в результаті сліпих тестів, які мені присилала Таня. Ми колись були у моєї парфюмерної подруги Тані в гостях. І вона мені влаштувала сліпі тести, і це парфюм у нас від Guerlain L'Or Bleu. По-моєму, це парфюмерна вода. Цей аромат я послухала всліпу, він мені дуже сподобався. І при тому всьому, що я не люблю білі квіти, я не люблю особливо медовості в парфюмах. І такого профілю ароматів я не дуже-то сильно так поважаю, але він мені настільки тоді сподобався своєю м'якістю, такою природньою солодкістю і саме тим дуже красивим медом. Тобто того меду немає небезпечного звучання, тобто він не пахне уриново, як для мене. Він для мене не пахне уриново. До речі,
Потім я вже почала розуміти, на який аромат він мені похожий. Він мені похожий на Glory Vanderbilt від Glory Vanderbilt. До речі, той аромат я би собі теж хотіла би купити в колекцію. І я, по-моєму, його і в Тані, і колись і пробувала також в сліпих затестах. Дуже красивий, якісний, густий такий аромат про білі квіти, як на мій погляд, про амбру, про сухофрукти солодкі, про осінній настрій. І цей аромат дійсно дарує мені затишний настрій. От скоро, коли буде вже зовсім холодно і не буде вже на деревах листя, мені захочеться носити цей парфюм, мене на нього потягне, і я буду із задоволенням рятуватися ним від осінньої хандри. Так, наступний парфюм, який я собі купила по сліпих затестах, це Serge Lutens Féminité Dubois. Красивенний парфюм, я так довольна, що я таки собі його тоді знайшла по мега крутій ціні. До речі, пару днів назад я його носила. Він так настоявся. От я помітила, всі аромати Сержа Лютанса, ну, принаймні ті, що я маю, вони настільки настоюються. Коли вони приходять, здається, що вони не дуже густі, не дуже насичені, можливо, не шлейфові, не дуже то гарно тримається, але от пройшов, ну, більше року пройшло, так. 2 роки, напевно, вже пройшло, як я купила цей парфюм. І він такий насичений. Коли наносиш на себе, це мега круто, яскраво, пишно, духмяно пахне. Я така задоволена, що від того парфюма з'явився такий класний шлейф. Я дуже люблю шлейфові парфюми. Потім він трошки вже притискається до мене ближче до шкіри. Але через пару годинок, так, перші пару годин він дає такий відчутний, гарний, смачний шлейф. Аромат про деревину, аромат про сандал, про такий вершково-пудровий сандал, про красиву, смачну, солодку сливку, про терпкість, про дійсно дуже теплу, красиву деревину. Я не знаю, можливо, окрім сандалу, тут ще щось є. Дуже красива і вдало зібрана композиція, дуже якісна і... Для мене особисто вона пахне дуже сексуально. В той самий час, як і затишно, зігріваюче, тепло і дуже підходяче на осінь. От саме цей аромат я люблю носити саме восени. І всю решту року не дуже то сильно тягнеться в мене до нього рука. А от на осінь це просто як сам лікар приписав. Так, наступний аромат, який я купила по сліпих затестів від своєї парфюмерної подруги Свєти. Свята, привіт тобі. Це П'єс Унік від Гре. Дуже він мені сподобався тоді, коли я нанесла його і на блотер, і на себе, розносила. Це, по-моєму, тоді був початок осені, ще було досить тепло, і цей аромат дуже гарно розкрився. От я помітила, що він класно пахне або на початку осені, або... в приміщенні, тобто на вулиці він уже, коли холодно, не буде так сильно з вас відчуватися і не буде так яскраво пахнути, не буде так шлейфити, як він шлейфить і заповнює собою прям приміщення. Ну, звичайно, якщо воно там 40 квадратних метрів, то люди не особливо відчують від вас цей парфюм, але коли в такому тісному приміщенні, то це просто сплошна насолода, і мені здається, що не тільки вам він буде подобатися, але буде подобатися і оточуючим. Такий ніжно-шкіряно-замшевий парфюм з пачулі, з сливою. Слива тут на початку така жовтенька, солодка сливка. Не сливка Мірабель, а просто слива жовта, спіла, смачна, з кислиночкою. І потім починає аромат розкривається в таку... шершаво-кремово-пудрову замшу, дуже витончену, але тим не менше тут вона досить сильно відчувається в тому парфюмі. Ну і в базі просто обалденні пачулі. Красивенний аромат за недорого від бюджетного нішевого парфюмерного бренду Гре. Так, наступний аромат, який я купила нещодавно, це моя парфюмерна новинка Dangerous Complicity від Eldo Etat Libre d'Orange. Я його пробувала дуже давно, вже більше 2 років тому назад, коли мені його присилав Крістіан на сліпі затести. Може, навіть і 3 роки, це був ковідний рік, пам'ятаю. І тоді він мені сподобався, але я не дуже то сильно звертала увагу на аромати Eldo, бо досить таки дорого. І коли цього року я підійшла знов-таки до того аромату, який залишився в мене
у відливанті, той, що мені присилав Крістіан, я все ж таки вирішила, що він мені потрібен. Аромат дуже ніжний, манкий, звабливий, дуже сексуальний, дуже тонко звучащий парфюм, ненав'язливий, інтимний, я би так сказала, який сидить близько до шкіри і шлейфить, як на мій погляд, лише в теплу погоду. Тобто я його от думаю, що буду його носити в тепло, тобто ввечері літом або на ранню осінь, як я то і робила. Якраз вони в мене з'явилися, я з задоволенням носила цей парфюм ранньої осені і отримувала величезне задоволення. Він звучить дуже тонко, ненав'язливо, нікого не задусить. І от мені здається, що за таким ароматом хочеться водити носом, хочеться прислухуватись, принюхуватись, яка жінка, яка людина так приємно, звабливо пахне. Тут у нас також аромат про шкіру, але про дуже ніжну, практично невагому шкіру. Аромат і не шершавий, і не кремовий, таке щось посередині, так? Такий доглядовий ніби аромат. Але тут, по-моєму, я от не пам'ятаю, є нота кокосу, і вона тут відчувається. Дуже ніжний, ненав'язливий, незадушливий кокос разом з цією такою просто обалденною ніжною шкірою. Я не любитель шкіряних парфюмів, а цей парфюм я не вважаю просто от відверто шкіряним. Дуже обережно, дуже акуратно для нелюбителів шкіри. Класнючий парфюм. Так, ним довольна і рада, що мій ніс в сліпи за тестах все ж таки мене не підвів. Так, наступний аромат, який я купила також в результаті сліпих тестів, це Boucheron Place Vendôme в туалетній воді. Там є ще парфюмерна вода і там є суттєва різниця в звучанні, тобто це абсолютно два різних аромати. В мене туалеточка. Коли я його тоді спробувала, от, до речі, тут бачите, така от прозора ніжно-розова кришечка, а в тому, що парфюмерна вода, там, по-моєму, оранжева або жовта кришечка, щоб ви не переплутали. Дуже симпатичний флакончик, якісно зроблений. Милота. Мені здається, великий флакон так гарно би не виглядав, хоча я би хотіла мати великий флакон цього парфюма. Хоча в сліпих тестах, пам'ятаю, коли я його попробувала, я казала, що він якийсь ніякий, середньостатистичний, квітково-фруктовий, ледь помітний, розбавлений до неможливості люкс. Отак я тоді казала, щось типу того. Тобто, ні, я відставила блотери, сказала, що ну куди це свистить, це взагалі ні про що аромат. Але я не дочекалась його розкриття. Коли я почала чути, як на мені розкривається цей аромат, бо на себе я його теж нанесла, я просто обімліла. І я зробила висновки і вам про те казала, що це для мене одна із найкрасивіших пудр, легких, невагомих, які я колись зустрічала в своєму парфюмерному досвіді. Бо, звичайно, що вони є, можливо, просто я їх не пробувала. Но серед тих всіх, що я маю, серед тих всіх, що я нюхала, це дуже достойна композиція. Аромат, так, звучить ніби дуже просто. Просто квіти, якісь абстрактні, непомітні, легенькі, з тоненькою зеленою нотою і з цитрусами. Тобто нічого особливо цікавого на старті. І потім з'являється якась така геліотропна, можливо, ну не ірисова, скоріше за все, що тут геліотроп є. І троянда, ніжна-ніжна квіткова, ніжно-рожева така пудра. Це просто красота. Вона і не шершава, вона не першить від неї в горлі, тобто це не пильна така пудра. Це абсолютно ідеальне звучання для мене пудрового парфюма. Супер красота. Я, звичайно, розумію, що я буду досить довго ним користуватися, це тридцятка в мене. Але все ж таки я би була не проти великого флакона, бо це красота у флаконі і, по-моєму, що його ще й зняли. Дуже рада, що все ж таки я не зробила поспішних висновків і не пройшла повз такого крутого аромату. Так, ще один аромат, який я купила також в результаті сліпих тестів моєї парфюмерної подруги Тані. І саме в той день ми пробували з нею ось цей L'Or Bleu від Guerlain. Це Калеш від Hermès. Цей аромат я, до речі, давно вже на блотер не наносила. Зараз візьму блотер, нанесу. А знаєте чого? Бо коли Таня нанесла мені його на блотер,
і от то, що зараз залишається в пульверизаторі, це трішки все ж таки відрізняється, бо для мене в ньому трошки важкувата база. Тобто ця база, яка мене би, ну, мені здається, би підбільшувала, все ж таки дратувала. І от я чую його в залишках у пульверизаторі, у кришечці, і мені це не дуже подобається. Бо він, незважаючи на то, що це мій улюблений парфюмерний напрямок альдегідних квіткових ароматів в сторону Кліма, в сторону Шанель номер 5, але тут, от зараз я того не чую, але потім до бази з'являється ось ця така дуже старомодна нота, яка от мене починає трошечка відштовхувати від того парфюма. Але от зараз, коли наносиш цей парфюм тільки на блотер, на себе, це дуже красива, яскрава, трохи мильно-альдегідна композиція, квіткова, дуже красива, яка нагадує трошки Дія від Амуаж. От дійсно, вони схожі, дуже схожі. Але далі в Амуажі я не чую тої відверто такої старовинної ноти. Ну, трошки ноти старості. При всій повазі до старших людей, ну, там я не чую такої ноти. В тому ароматі я її відчуваю, і через то я з опаскою ношу цей парфюм. Але, тим не менше, я його тоді в сліпих затестах зацінила. Я не знала, як він буде пахнути вже точно в базі, або як буде пахнути з пульверизатора, наприклад, або, можливо, буде вже на мені так розкриватися, як він розкрився. І через то це, можливо, самий мій найменше вдалий аромат, який я купила в результаті сліпих затестів, хоча він мені дуже подобається. От зараз я його нюхаю, це просто прелість. Він похожий мені і на каландер від Пако Рабан. І ось ця така трошки тваринна нота, я не знаю, як її описати і що може давати таке звучання. Може, нота ветіверу дає таке звучання, таке трошки ніби бруднувате в ароматах. Тут він, по-моєму, теж є. От треба дослідити, що це таке може бути. А так аромат просто обалденний. Я люблю такий напрямок, такі альдегідні, такі альдегідне трохи ретро, трохи класика. Як для кого? Мені це таке дуже подобається, у мене багато подібних парфюмів, і цей парфюм от просто-напросто має для мене не дуже то приємну базу, через яку я не дуже хочу його носити. Ну, а так я, звичайно, задоволена своїм вибором, прекрасний класичний аромат найстоїть. Так, наступний аромат, який також був в результаті сліпих затестів, це Мобусан де Мобусан. Крістіан мені його також присилав, я його понюхала, він мені писав, що це там дуже солодкі, красиві квіти, це і пачулі, це якась алкогольність, і шкіряність. Я думаю, о, це певно точно не моє, я таке не люблю, ні алкоголь, ні білі квіти, ні шкіряність, я не люблю в ароматах, але коли я розносила на собі цей обалденний аромат, я б зрозуміла, що мені таке треба, і рванула його купляти. Побачила, що він недорогий, і була дуже задоволена, що його купила. І зараз я просто щаслива від того, що я колись познайомилася з таким крутим парфюмом. Обов'язково буду брати дубль цього аромату, бо він не повинен у мене закінчуватися. Я його носила декілька днів підряд, от нещодавно, і це дуже приємні відчуття, коли ти наносиш його на себе, він розкривається, він звучить дуже тепло і зігріваючи. Я, по-моєму, казала вам про нього, що він мене дуже класно зігріває в холод, коли він починає пахнути мені з-під шарфа пухнастого від теплої нагрітої шкіри і з'єднується оце звучання з холодним повітрям навкруги, якраз і утворюється, і народжується цей обалденний шлейф від того аромату. Ну, дуже його люблю. Тут у нас дійсно і про шкіру, і про пачулі просто обалденні, і про фруктові ноти. Це фруктовий шипер. Дуже його люблю. Рекомендую для любителів класичного напрямку. Хоча багато кого цей аромат тоді був настрашив, і люди також купили його по відгуках після сліпих затестів, і в той час його багато хто з блогерів хвалили, і люди були незадоволені. Я думаю, в зв'язку з тим, що ви просто не любителі такого класичного напрямку, таких серйозних ароматів,
Можливо, через то він вам і не зайшов. Але я дуже задоволена, що мій нос, мій ніс зовсім не помилився. Так, Шопар, Імперіаль, Іріс, Маліка. Нещодавно весною мені присилала сліпіза тести Олена, і я послухала цей аромат. Спочатку сказала, що так, він приємно пахне, але я не розумію, чим мені пахне, якимись фруктовими нотами, якимись ягодами. Я його не дуже сильно зрозуміла при першому затесті. Потім, коли я його поносила, цей аромат, я просто обімліла від того, наскільки він гарно розкрився на мені і розкрився саме в теплу погоду. Не дивлячись на те, який він густий, насичений, пудровий, смачний аромат, він на мені розкривається і показує всі свої грані, всю свою красу саме в теплі. І я дуже задоволена, що все ж таки я його рознюхала, розпробувала і розносила, і зрозуміла цю красу, і купила його, пам'ятаю, по мега-крутій ціні. Мені Танюша підказала, що на Нотіно тоді була обалденна класна знижка на цей аромат, я його схопила і просто така задоволена, що в мене з'явився ще один ірисовий парфюм. Я дуже люблю ірисові аромати з нотою іриса. І це такий солодкуватий, солодкий, пудровий, ніжний, огортаючий, дуже жіночний іріс. Наступний крутий аромат, який я вам покажу, це капсул Вуді від Карла Лагерфельда. Аромат, який я спробувала в сліпиза-тестах з Натою Дідою. Наталя була тут минулого року в Кракові, і ми з нею перед Новим роком ходили на каву і зробили одна для одної такі своєрідні імпровізовані сліпізи тести, і мені дуже сподобався цей аромат, захотілося його купити, але виявилося, що він знятий, але мені все ж таки вдалося його виловити на сайті Makeup по класній ціні, правда, 30-ку, але мені, в принципі, його вистачить на довгий час, адже ношу я його лише виключно влітку в прохолодну погоду, на початку осені, ну і в кінці літа. Тоді він мені подобається, як розкривається, як тримається і шлейфить. Аромат дуже витончений і тонкий, абсолютно унісексовий і на холодну погоду, верніше на такий конкретний холод, він ховається, він не розкривається, він не звучить. Він практично робиться невідчутним ароматом, тобто він не то, щоб злітає, він затихає на вашій шкірі, він замерзає і не показує цієї своєї краси. Аромат про дерево, аромат про амбру, про спеції, я тут чую класно перець чорний і про красивенну сливку. Він практично не солодкий і, не знаю, казала чи ні, він абсолютний для мене унісекс, абсолютно гарно і гармонійно буде виглядати як на чоловіках, так і на жінках. Дуже він мені подобається, задоволена на всі 100%. Єдине, що мені в ньому не подобається, це його таке дуже делікатне звучання і не дуже велика стійкість. Хотілося б, щоб він був яскравіший, потужніший, насиченіший, так, бо такої красоти, мені здається, забагато просто не може бути. Наступний і останній аромат цієї добірки – це парфюм, який я спробувала в сліпих затестах з моєю парфюмерною подругою Танюшею. Таня, знов ти винуватиця того, що я купила собі черговий флакон в свою колекцію. Це Rosewood від Banana Republic. Аромат я спробувала в день, а коли пригнала додому ввечері, одразу його собі замовила на сайті Notino. Пам'ятаю, коли я заплатила за нього в районі 600 гривень. І коли він приїхав, я була ним дуже задоволена, з великим задоволенням ним користувалася. Зараз не можу сказати, що настільки тягнеться в мене до нього рука. Не через те, що аромат розподобався. Ні, він подобається мені так, як і раніше. І він такий самий гарний, як і був в ті часи, як я його тільки собі купила. Просто з кожним днем ароматів все більше і більше. І на всіх просто не розірватися. І деколи помічаєш, що твої старички просто простоюють і чекають, коли ж ти нарешті звернеш на них увагу. А так, аромат дуже гарний, аромат універсальний, аромат чудово підійде в офіс, тобто звучання в нього не нав'язливе і просто ніби як доглядове. Названий він Rosewood. Я перше думала, що тут троянда в цьому ароматі, бо я її тут чую, цю троянду я тут чую, але мені пояснили, що це перекладається як рожеве дерево. Тобто так, тут є якісь деревні нюанси, тут я відчуваю заварку чорного чаю і разом з якимось дуже приємним ніжно-жирнуватим кремом. Тобто доглядова, знов-таки, тема, яку я люблю.
яку дуже легко носити, яка для мене абсолютно універсальна для всіх віків, тобто супер-класний аромат на щодень, така робоча конячка, і якщо ароматів у мене було б не так багато, я би ним, звичайно, користувалася значно-значно частіше. А так, все ж таки, уваги я йому приділяю малу вату. Так, тепер перейдемо швиденько до другої частини. Хочу вам розповісти про ті аромати, які я зараз би із задоволенням купила собі, були б в мене кошти на всі парфюми в результаті сліпих затестів, які от нещодавно в мене були. Нещодавно я спробувала знов аромат Ельвік Ів Сен Лоран. Цей аромат я пробувала дуже давно, ще тоді, коли він був дуже популярним, і якось так сподобався аромат, але щось я його собі так і не купила. Шкодую дуже сильно, бо зараз аромат вже, наскільки я знаю, знятий, розпродають ці залишки, і він продається досить недешево. Але все ж таки я його дуже хочу і не знаю, напевно, прийдеться колись розкошелитися, може замовити собі як подарунок на день народження, або Новий рік, або на Різдво, не знаю, класний парфюм. Коротше, що можу сказати? 2 дні я розношувала цей аромат, і що вам можу сказати про його стійкість і про його яскравість? Малюсінький відливантик, малюсінький пшик на руку, і це пахло мені добру половину дня з таким відчутним, витончено-прохолодним трояндовим шлейфом з пачулі. Тобто всі компоненти, які я люблю, тут піон, тут лічі, тут троянда, тут якісь ще є квіти, тут є цитруси і тут є пачулі. Дуже ніжний шлейф, навіть з якоюсь пудриночкою в розкритті, дуже жіночний, як на мене, звабливий і знов-таки прекрасний аромат з нотою пачулі і троянди, яку я дуже люблю. Так, наступний аромат, який мені також дуже сподобався, і взагалі, можу сказати, цілий бренд мені зараз от так сподобався, я би купила, напевно, всі аромати, які мені от попалися по хорошій ціні, це Драже Ремінесанс, аромат мигдалевий, аромат, коли наносиш на шкіру, пахне дуже приємними фруктовими карамельками, дуже смачно, так позитивно, юний такий гарний аромат. Потім розкривається красивенним пудровим мигдалем. Дуже мені таке подобається, але в мене є подібний парфюм в колекції, тому я ще приторможу з тим парфюмом, але я би його собі от при нагоді прикупила в колекцію. Так, аромат, який мені дуже сподобався, це Dangerous від Blue Marine. Аромат про троянду. Аромат про троянду в спеціях. Така свіжа, ненав'язлива, в міру солодкувата троянда з гарним шлейфом. Тут нема пачулі. Ні, є пачулі такі. Бачите, я хотіла сказати, що я їх тут чую, а їх там немає. Такий трохи цитрусовий аромат на старті, спеціївий, бо тут рожевий перець і ось ця красивенна зелень така. Цікава зелень, тут базилік, наскільки я пам'ятаю, заявлений, дуже гарно відчувалася тоді мені в тих сліпих затестах. До речі, ви можете передивитися, нещодавно були ті відео зі сліпими затестами, якщо вам цікаво, як я реагувала на ці парфюми. Тобто цей аромат також я би собі купила, хоча він і знятий з виробництва, може десь його будуть десь продавати, можливо, якийсь залишок у флаконі, я би собі його взяла, гарний аромат. Шкодую, що колись не звернула на нього уваги. Так, крутий аромат Rose Magnetic від Essential Parfums. І це аромат, який звучить обалденною трояндою. Троянда, яка нагадує мені дуже сильно рожевий мускус Монталь. Так, вони дуже подібні, звичайно. У мене є аромат від Мансера Роз Ваніль. От вони в одну сторону, а тут просто троянда більш витончена, більш пудрова, не така солодка, не така криклива і яскрава, але в той самий час, яка має дуже гарний, стриманий досить шлейф. Єдине, що мене зупиняє, звичайно, це не дешева ціна, і те, що це дуже подібна композиція. Якщо б в мене не було подібних парфюмів, я би його собі приглядала і хотіла би його купити точно. Наступний аромат, який мені дуже сподобався, це П'єр Гійом і Спарта 26. І це аромат про також троянди, про ягоди, дуже гарна, відчутна ягідність на старті і просто обалденні, красивущі пачулі. Ну, така трошки зеленуватість є трояндовість, є така
пудровість, солодкавість від ягід, от деколи так ягоди пахнуть, трохи навіть пудрово, якась деревна трошечка нота і просто обалденні дорогі пачулі. Я тепер просто помішана на ноті пачулі, і цей іспарта мені тоді настільки сподобався, але коли побачила його ціну, я одразу притормозила, ну це дуже дорого для мене. Може колись буде такий час, такі часи настануть, що я можу спокійно купляти собі такі недешеві аромати в колекцію і користуватися. Так, бренд Reminiscence. Два аромати, чи два, чи три мені дуже сподобались. Перший – це Reminiscence тонка. Я раніше чула про ці парфюми, але якось я, знаєте, не дуже сильно звертала на них увагу чомусь. І зря я це робила. Треба було все ж таки знайомитися, треба було собі їх купляти і з задоволенням користуватися, бо це те, що мені подобається. Ось цей тонка, він пахне настільки приємно. Потім, коли він розкривається, я вже чую, що він на щось мені таки схожий, але коли спочатку його не носиш, це просто обалденний мед. Такий натуралістичний, я би казала, навіть мед гречаний, темний, терпкий, коричневий такий мед. І далі обалденний просто мигдаль, тобто такий амареточний мигдаль і вишня. Ось ці три компоненти я чую дуже яскраво в тому парфюмі. Потім він розкривається, і я відчуваю схожість з Томом Фордом, як він називається, табако-ваніль. Да, це такий напрямок дуже-дуже популярний. Але все ж таки цей аромат мені звучить цікавіше, при всій повазі до Тома Форда. Настільки яскраво пахне, я думала, що він буде, скоріше за все, якийсь дуже нейтральний і спокійний, і абсолютно не шлейфовий. Поносила його на собі, розносила і хочу цей парфюм. В принципі, ціна на нього нормальна, але так подумати, що я стільки всього хочу, то на все мені точно не вистачить. Поступово записала його в свій вішліст. Так, Reminiscence Rem, Coco Rem, це з кокосом, по-моєму, більш-менш новий такий рем. І це класний аромат про кокос, про морські ноти, про сандал, така сандалова акватичність, акватика з красивим, ніжним, пудровим, кремовим, ненав'язливим, незадушливим кокосом. Все в ньому зважене, все в ньому красиво, і якась зелень є, можливо, інжир є, щось таке є, ніби інжирно-зелене. Красивий аромат з таким молочним, вершковим, да, навіть молочний і вершковий кокос я там чую. Так, ну і останній аромат, який мені дуже сподобався, це Reminiscence Patchouli Blanc, білі пачулі. Я говорила про це, по-моєму, і в відео, що я там відразу відчула пачулі, і що я люблю пачулі. І тут ще один дуже класний вид пачулі в поєднанні з таким красивим тілесним мускусом, в поєднанні з соленістю амбри і сандала. Тобто тут і амбра дуже гарно відчувається. Аромат звучить дуже дорого, як на мій погляд. Хоча йому, як на мій погляд, знов-таки не достає яскравості, пишності, шлейфовості, дифузності. Тобто він сидить близько до шкіри, як на мій погляд, на мій ніс. Цей аромат мені, коли я на себе його нанесла, щось дуже сильно нагадував. Я ламала собі довгу голову, потім я зрозуміла. Він мені трішки нагадує аромат від Мікалєв Royal Маска, який є в мене також від Леванті. Ось такий от профіль, напрямок аромату, такий мускусний. Мускус дуже цікавий і в поєднанні з тими такими ніжними, бальзамічними пачулі. Пачулі я тут відчуваю на старті, і потім в середніх нотах пачулі я практично не чую, і в базі. Дуже красива, ніжна, пачулиста база. Дуже інтелігентний і благородний аромат з некрикливим звучанням, і я би його також хотіла. Я, звичайно, передивилася всі ті ціни на сайтах різноманітних, знайшла вже ті парфюми, я би собі їх от аж бігом зараз купила, були б в мене достатні кошти на ті аромати. І ще мені від Reminiscence дуже хочеться спробувати або купити навіть всліпу аромат Patchouli and Rose, по-моєму. Якось так воно називається, що там є троянди і є пачулі, і аромат, кажуть, нагадує порпору від Тіціани Теренці. І я нещодавно ту порпору слухала, вона мені дуже подобається, і також хочу його собі купити, і вона також дорога.
Вот. І не знаю, що мені робити, купляти мені той аромат, схожий він дійсно на ту пурпуру справді чи ні, чи не помилюся я, чи може все ж таки купити собі від лаванди тої пурпури. Ну, як завжди, в парфманяків, в парфлюбителів голова постійно забита такими думками. Та й добре, я вам скажу, все ж таки, чим би дитя не тішилось, аби не плакало, і це стосується якраз нашого з вами парфюмерного хобі, нашого захоплення парфюмом, яке допомагає час від часу виринати з того негативу, з того жаху, який є навкруги, який розфарбовує наше життя різноманітними барвами, дарує позитив, і я дуже рада, що колись я все ж таки стала тим парфманьяком, парфлюбителем, парфзакоханим. Моє життя з тих пір дуже сильно змінилось, стало яскравішим і цікавішим. Ну що ж, на цьому буду закінчувати своє відео. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо це так, не забудьте поставити лайк, підписатись на мій канал, хто ще не підписаний. Не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити моїх майбутніх відео, щоб не загубити мій канал в безмежному морі Ютуба. Пишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно сліпих зетестів. Можливо, щось купили також свою колекцію в результаті сліпих зетестів. Я із задоволенням почитаю. Побачимося з вами зовсім скоро в моїх наступних парфюмерних і не тільки відео. Не забувайте підтримувати нашу армію, не забувайте підтримувати український Ютуб. Слава Україні! Будьмо, па-па!